Хор товариства «Просвіта» створений у 1990 році. Цьогоріч колективу виповнюється 20 років. За цей час колектив став одним з кращих не лише в місті. Хор виступав на різних сценах. Дарували свій талант артисти мешканцям Івано-Франківська, Чернівців, Львова та інших міст Незалежної України. За час існування у хорі співала не одна сотня коломиян. І зараз це доволі великий колектив. До його складу входять більше 30 співаків. Багато років очолює однодумців Роман Хімей. Про нього говорять, що маестро закоханий в українську пісню. А того вечора першим привітав колектив голова міськрайонного товариства «Просвіта» Василь Глаголюк. Він зазначив, що хор на сьогоднішній день є візитівкою коломийської просвіти. Підтримав його і голова районної ради Богдан Болюк. До речі, сам районний віт багато років був активним учасником капели медпрацівників, тому може добре дати оцінку будь-якому колективу. Однак про ювілярів Богдан Володимирович говорив лише схвально. Я би хотів цьому чудовому колективу, якому зараз виповнюється 20 років, побажати існувати ще так 100 по 20, хай він вічно існує, і всім учасникам побажати міцного здоров'я, щастя, добра, затишку домашнього і тепла, і хай їхній колектив завжди процвітає і прославляє нашу незалежну Україну. Слава їм, слава Україні! А творчий вечір тривав більше 2 годин. Всі присутні мали нагоду насолодитися чарівним співом великого коломийського хору.